І знову клуб вихідного дня зарядив позитивом подільчан. Цього разу у мікрорайоні Північний відбулось справжнє танцювальне свято, адже свої найкращі номери презентував колектив Luxury Dance. Приголомшеними від виступів залишились не лише глядачі, а й самі танцюристи, адже кожен номер супроводжувався бурхливими оплесками. Розкажіть, як вам сьогодні виступалось, як люди вас зустріли? Дуже незвично, дуже круто, виступ був дуже емоціональний, дуже була підтримка, було дуже класно. Я зовсім згодна з цим. Було неймовірно класно. Дякую всім за підтримку, дякую організаторам, всім дякую. Luxury Dance найкращий! Не єдиними танцями підіймали настрій відпочиваючим. Вже традиційно для малечі працювали різноманітні локації, такі як батут, збільшені у розмірі настільні ігри, цілий автопарк дитячих машинок, дитяча рибалка, мольберти та столики для малювання, зони з аквагримом та татуюванням, а також різноманітні локації з хендмейд-виробами та смаколиками. Загалом усе, від чого діти змогли отримати незабутні враження. Мені дуже подобається, як виступають дітки, і тут дуже цікаво, можна поприймати на батутах, зробити різні малюнки на лиці, дуже класно. Мені дуже подобається клуб вихідного дня. А чому саме він тобі подобається? За що? Тут є во що пограти. Мені дуже сподобалось, як танцювали діти. Дуже класно, весело було. Ще хочеться собі більше таких заходів. Дуже весело було. Що тобі сподобалось найбільше? Танець Венздей. Не сумно хоч влітку вдома сидіти. Хоч є такі заходи, то можна піти десь провітитися. Приємно, що навіть гості нашого міста відзначають те, що вони б хотіли, щоб клуб вихідного дня працював і в їхньому місті. Адже такі заходи завжди веселі та незабутні. А ти хотів би, щоб в твоєму місті був клуб вихідного дня? Так. Також наприкінці танцювальної вечірки в обмін на кольоровий браслет клубу вихідного дня усі отримали приємний бонус у вигляді морозива. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія «Кет».